У студії Тетяна Климчук, вітаю вас. Ярослав Мельник, який обіймав посаду начальника обласного управління культури та туризму, написав заяву на звільнення. Вчора на офіційному сайті Рівненської облдержадміністрації з'явився відповідний документ за підписом голови ОДА Віталія Коваля. Там вказано, що Ярослав Мельник звільнився за власним бажанням. Також, як йдеться в документі, обов'язки начальника обласного управління культури буде виконувати Світлана Хом'як, яка до цього обіймала посаду заступника керівника. Додамо, що 63-річний Ярослав Мельник безперервну посаду начальника обласного управління культури обіймав з 2007 року. Перекрити трасу Київ-Чоп погрожували вчора вкладники 6 житлових комплексів, які заявляють, що їх ошукали забудовники. Вранці вони прийшли під стіни облдержадміністрації. Це люди, які придбали житло в ЖК «Ерстехаус», «Шоколад», «Рівненська брама», «Ріверсайд», «Флагман», «Мала Швейцарія», але так його і не отримали. Як повідомив представник ініціативної групи вкладників Тимур Синельников, йдеться про майже 450 родин, і деякі з них близько 2 років чекають на завершення будівництва. Керівництва адміністрації на місці не було, адже у цей час у Рівному розпочався західноукраїнський дорожній форум. Люди вирушили до місця його проведення, заявивши, якщо з ними ніхто не зустрінеться, вони перекриють трасу Київ-Чоп. До вкладників вийшли заступники голови ОДА Сергій Подолін та Ігор Тимошенко. Домовились про зустріч в понеділок в 11 годин в 601-му за участю керівництво обласної державної адміністрації. Хочемо запросити керівництво міста, голів депутатських комісій, профільних міських, які надавали землю, які надавали дозволи на будівництво, відповідно архітектуру. Хочемо запросити перших керівників правоохоронних органів. І хочемо побачити тих людей, які ошукали наших рівненчан. Бачення одне, що сьогодні хтось повинен внести відповідальність. Наміри були прикривати дорогу, в принципі, але поспілкувавшися, ми вирішили сьогодні поки що попереджувально цю акцію не проводити. Але якщо надалі це питання буде не вирішено, люди налаштовані дуже-дуже радикально, досить. Тобто нас вже тоді ніхто не переконає. Якщо в понеділок немає ніяких результатів, ми будемо прикривати дорогу Київ-Чоп. Все, іншого виходу просто немає. Нагадаємо, у листопаді люди, які придбали квартири у житлових комплексах «Шоколад», «Флагман» та «Ерстехаус», пікетували офіс компанії-забудовника ДБН та мітингували під стінами міськвиконкому. Тоді представник компанії-забудовника Олексій Лисюк повідомив, що об'єкти незавершеного будівництва збираються передати новим інвесторам. А міський голова Рівного Володимир Хомко розповів Суспільному, що вкладники мають вирішувати свої проблеми в суді, позиваючись до тих, з ким укладені договори про купівлю квартир. А міська влада на здачу житла попливає не може. У Рівному хочуть встановити рекорд України. Найбільша кількість жіночих світлин в українській хусті, зібраних на одній сторінці в соціальних мережах. Про це розповіла заступниця міського голови Галина Кульчинська. У соцмережі Facebook вже створили спільноту «Рівне в українській хусті». Завантажувати туди свої фото рівнянки зможуть після опівночі 7 грудня. А вже 8 грудня представники Книги рекордів України перевірять їх та зафіксують результат. А вчора у підлітковому клубі «Самоцвіт» провели майстер-клас пов'язування хусток. Участь у ньому взяли педагоги підліткових клубів Рівного. За словами заступниці міського голови Галини Кульчинської, пов'язувати хустки вони навчатимуть своїх вихованок. Провели майстер-клас дослідниці народних традицій Раїса Цапун та Алла Українець. За вуха брали, тривалося. Там потім його не видно буде, воно потім сховається. У нас музеї є колекція десь 100 наміток. Княгиня Рівненська. Вишукано дуже гарно, мені подобається. Звичайно, варто зберігати для наших нащадків майбутніх. Ось, це дуже цікаво, повчально, напевно, так. І дуже гарно. Враження дуже позитивні. Я дуже люблю головні обори, особливо хустки. Тому ще один спосіб зав'язування ніколи не буде зайвим. Це дуже гарно. Це народні скарби, це потрібно зберігати і привчати молодь до
такої моди, яка популярна, я думаю, завжди буде, ніколи це не закінчиться. Вона вже не мала права заплітати волосся і накручуючи його на обручик, вкладаючи його на голові, потім пов'язувала хустку, але таким чином, щоб хустка скріплювала цей обручик, то їй треба було виводити кінці назад. І або на чоло, або просто на потилиці вже зав'язувати хустку. І таких способів, здається, так назад, вперед, над чолом, ніби їх і не багато, але там все залежало від того, як жінка сфантазує, чи вуха виставить, чи вуха сховає, чи насуне над чоло, чи навпаки на потилицю суне, чи підгорне роги під обручик, чи залишить так, чи хвіст один виставить спереду, чи залишить два ззаду. І ось в селі були свої такі певні традиції в багатьох селах, де там так, там. Виставка світлин та мотоциклів, присвячена 60-річчю Рівненського спідвею, відбудеться сьогодні в обласному краєзнавчому музеї. Крім того, як розповів керівник клубу вболівальників Рівненського спідвею Сергій Головня, підіб'ють підсумки цього сезону. Найкращі спортсмени отримують нагороди, також організатори анонсують презентацію кліпу до гімну Рівненського спідвею. Розпочнеться захід о 10-й годині. У мене ж наразі все. У студії працювала Тетяна Климчук. З вами ми побачимося менше ніж за півгодини. А зараз передаю слово своїй колезі з «Доброго ранку». Зустрічайте у тій студії Оксану Жужельську вже за мить.